Це новини на телеканалі «Суспільне Запоріжжя». Триває 20-та доба героїчного протистояння підрозділів Сил оборони України та українського народу. Отож, про головні події на цю годину поговоримо просто зараз. Російські війська продовжують застосовувати гелікоптери, літаки Су-25, гради, танки, гранатомети та міномети. Використовують цивільну інфраструктуру для військових потреб та не полишають планів наступальної операції на Запорізькому напрямку. Про це йдеться на сайті обласної військової адміністрації. Українські військові у свою чергу знищили склад із боєкомплектом та два паливнозаправника окупаційних військ РФ. Колона із понад 160 автівок прибула із Маріуполя до Запоріжжя вчора, 14 березня. Частину евакуйованих людей розмістили у волонтерському хабі, інші вирішили їхати далі Україною. Жителі Маріуполя розповіли, що шанси виїхати із міста були 50/50. Аби потрапити до Запоріжжя, довелось проїхати 12 блокпостів. Подробиці евакуації людей далі у сюжеті. Там ежесекундно, что будет эта эвакуация, но, к сожалению, ее нет, поэтому выбирались как могли, собрали сколько есть машины, каждый день их становилось все больше и больше, и просто ехали напролом, как повезет, не повезет, вот и все. Другого варианта выехать оттуда просто нет. И находиться там невозможно, невозможно. Все сидят в подвалах, город горит, все разгромлено. Зараз, ну, ми розраховуємо, що хоча б 200, це маленький шматочок, скажімо, міста Маріуполь, але вже трохи є. Так доїжджали люди по один-два машини, одна-два в автомобілі, там родини, дві родини. А зараз так багато вже проїхало. Тут відбудеться, скажімо, реєстрація людей, і потім їх доправлять до дитячого садку, спеціально підготовлено, де вже запустили кухню, щоб люди могли помитися теплою водою, повечеряти і лягти спати. А, ну, частина людей сказала, що вони забронювали номери. Є і така частина людей. Ну, а більшість, звичайно, буде в дитячому садку ночувати. Завтра їм також сніданок буде наданий. І потім люди будуть далі вирішувати. Вони їдуть далі, бо всі приїхали на власному автотранспорті. Це дозволило їм прорватися через кордони, відповідно. Завтра будуть вирішувати, хто поїде далі, а хто залишиться ще трохи в Запоріжжі. Бомбежки регулярные, особенно вот участилось это все где-то недели две назад. Районами целыми уже сжигают, к сожалению, жилые комплексы и прочее. То есть мины находим везде попросту. Снаряды падают, ну, то есть они торчат с асфальта, это вполне уже нормально. Уже как-то и не прячешься особо от этих взрывов, понимаешь, что дальше, что ближе. К сожалению, уже начинаешь привыкать к этому делу, вот. Две недели нас как бы находились мы в Мариуполе без света, без воды, без газа, без связи, оторванные от мира, это было ужасно. Выехать возможности не было, то есть это мы, зная то, что гумкомвой уже пятый день как собирался к нам приехать, и зная то, что его никак не пропускали, тем не менее, были туристы, которые собирались вот так машинками и маленькими группами вытягивались. Ну, это собралась уже огромная группа, ну и такие проскочили. А на пути следствия сюда, вражеских постов у нас было 12 штук. 12 штук, не на всех, конечно, жестко обыскивали, но тем не менее. Тела лежат, морги не работают, их надо же куда-то девать. Тут тела лежат, а в метрах могут быть 50-60 дети как бы проходят. Поэтому, ну, делали ямы, копали ямы, сбрасывали тела, закапывали. Других выходов не было. Руки опускались. Дело в том, что с каждым днем психологически себя все хуже и хуже начинаешь чувствовать. Так как эти взрывы, вот самолет уже пролетает, ты понимаешь, что сейчас что-то прилетит. И волей-неволей уже сжимаешься, да. То есть психологически с каждым днем все сложнее и сложнее было находиться в Мариуполе. Поэтому и хотелось всяческими усилиями оттуда вырваться. Вот как бы все. Я прекрасно понимал, как и многие другие, что это все 50/50, то, что мы сегодня выехали. Мы могли не доехать, мы могли не выехать даже. Ну, можно сказать, повезло. Частина автомобілів залишилась в Бердянську, там, де стоїть основна колона з гуманітарним конвоєм.
і відповідно частина ще Васильівці затримала. Завтра очікуємо, що доїдуть і перші, і другі. І сподіваємося, що нарешті російська сторона відкриє кордон, і з Маріуполя можна буде великими автобусами вивезти людей і доставити туди гуманітарний вантаж. Передбачити ту сторону важкувато. Ми вже не один конвой провели, і в області там ніякої логіки немає. Сьогодні може бути так, а завтра може бути якось інакше. Головне, що люди, так, люди ризикнули, але вони в Русі. Це правильна модель. Зелених коридорів немає. Не знаю, наскільки, бо у нас там немає ні зв'язку, ні інтернету, нічого взагалі немає. Ну, от тому всі намагаються взяти своїх дітей і спастись, як просто, ну, там знаходитися, це ще страшніше, ніж їхати. Хоча їхали ми, звісно, з ужасом. Кожен кілометр – це просто невиносимо становилося. Маріуполя як міста не существує. Просто не существує. Його весь розбомбили, весь абсолютно, він весь горить. Горять всі заводи, горять дома. Люди сидять в підвалах. Тобто вся життя проходить в підвалі. Крім того, що немає води, ми п'ємо вже практично її з ріки. І щоб добіжати до ріки, потрібно біжати під обстрілами градів, других ужасних этих конструкций. Я не знаю, как они называются. Но это невозможно, чтобы взять бутылку воды и принести в семью, которую пить невозможно, просто невозможно. Еды нет. Еды нет. Мы жарили на костре лепешки с рассола. Понимаете? Мы скидывали с муку, вот так вот ее выжимали, чтобы хоть что-то всунуть детям в рот. Вот такая обстановка в Мариуполе. В Україні сьогодні погоджено 9 гуманітарних коридорів, зокрема, з міста Бердянськ до Маріуполя, що на Донеччині. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. З міста Бердянськ до міста Маріуполя виїде гуманітарний вантаж, який довезе десятки тонн води, медикаментів, продуктів до людей, які дуже чекають цього у Маріуполі. Натомість на зворотньому шляху він забере жінок, дітей і всіх, хто потребує, з Маріуполя до Запоріжжя. Наслідок обстрілів окупантами у селі Комишуваха Запорізького району травмувалася 33-річна жінка. Сталося це вчора, 14 березня, на вулиці Левановського, 26. Приватний будинок частково зруйнований. Про це йдеться на сайті Комишувайської територіальної громади. Енергодар 11 добу перебуває в окупації. У місті є тепло, електропостачання, водопостачання. Настрій у місті за 11 днів не змінилися. Патріотична позиція навіть укріпилася. Про це у телемарафоні каналу «Рада» розповів міський голова Енергодара Дмитро Орлов. За його словами, окупанти їздять по місту вдень, перевіряють автомобілі, трощать переднє скло, якщо воно затоноване. Відбирають мобільні телефони. Вже є напади на мирне населення. Також військові РФ відключили у місті систему оповіщення, яка попереджала містян про повітряну загрозу. Також, за словами Дмитра Орлова, на атомній електростанції нині працює 2 енергоблоки. Зауважень до роботи немає, теплова станція також працює. Радіаційний фон на промайданчику та у місті у межах норми. Запорізькі рятувальники продовжують допомагати людям під час війни. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області спільно із волонтерами долучилися до розвантаження та передачі гуманітарної допомоги для військового шпиталю та місцевого пологового будинку. Загальна вага допомоги склала близько 3 тонн. Серед допомоги в першу чергу медикаменти, яких потребують наші військові, засоби особистої гігієни, якісь теплі речі, продукти харчування та там за необхідністю дитяче харчування навіть. Ми знайшли вихід на Німеччину і змогли організувати гуманітарну допомогу з Німеччини до Запоріжжя. Ця гуманітарна допомога буде спрямована для діток 4-го пологового будинку, лікарів та воєнного госпіталю міста Запоріжжя.
І поки це всі новини. Залишайтеся разом із Суспільним. Бережіть себе та до зустрічі.